Вітаю вас, мої невинильні котики. Сьогодні у нас буде знову продовження цікавої теми. Я буду відповідати на ваші коментарі, на ваші питання. Отже, залишайтесь. Дуже цікавий коментар і запитання, які я розділю на декілька груп, пов'язані з темою БДСМ. І вони всі залишені в моєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, цей телеграм-канал закритий, він таємничий, 18+, і задавайте свої інтимні питання. Дякую за ваші дописи. Мене цікавлять теми БДСМ. І мені цікаво, чому в людей така сильна тяга до фетішу? Чому у фемдомі чоловікам подобаються потні ноги, золотий дощ і потяг до різних запахів? А з чого ж могли розвинутися такі вподобання? Тобто, з чого могли розвинутися такі вподобання, фетиші, кінки і так далі? Давайте розділимо це питання на декілька підгруп. Перше, ми поговоримо про фуд-фетиш, чому він виникає і чому саме в чоловіків. А далі я вам розкажу, чому подобається золотий дощ і потяг до різних запахів. Отже, якщо ми будемо говорити про фуд-фетиш, тут треба назвати декілька причин. Перша – це нейробіологічна, тобто пов'язана з нашим мозком, з формуванням з нейробіології. Далі психологічна, як формувалась лібідо чоловіка. І третє – соціокультурна, яку роль грають ноги в наших культурах, в тому числі і в релігійному контексті. Перше. Значить, нейробіологічний фактор, і він також дуже важливий. На сенсомоторній корі, це зона мозку, яка відповідає за відчуття тіла, ділянка, що відповідає за статеві органи, розташована поруч із ділянкою для стоп і пальців ніг. Тобто ці ділянки, вони фізично сусідні. У деяких людей ці зони можуть перехрещуватись або частково активуватись разом. Тому стимуляція або навіть вигляд ніг може викликати сексуальне збудження. Це не патологія, а особливість нейронних зв'язків. Чому ж частіше зустрічаються у чоловіків, а не у жінок саме цей фуд-фетіш? Тому що у чоловіків дуже легко збуджується саме візуальне сприйняття об'єкту на нейробіологічному рівні. Друга причина – це психологічна. Ми не знаємо, як формувалась лібідо цього чоловіка. Дуже буває рання, наприклад, сексуальна фіксація. Коли хлопчик, знаємо, це така класична історія, коли хлопчик побачив красиві ноги мамин або маминої подруги, і він збудився. Він там лазив щось під столом, пихтів, можливо, щось робив, і от збудився саме на ці ноги. Далі виникло закріплення, тому що в чоловіків дуже легко між візуальним стимулом і, наприклад, такою емоцією, як збудження, і тут буває і провина, і страх. Подивіться моє відео про куколд, я там пояснюю, як це так пов'язано. Да? І ревнощі, і провина, і страх бути покараним, і збудження, і сором, і все це в такий коктейль виливається, коли чоловік отримує задоволення. Отже, могли бути такі тригери, які його включили. І саме в цей період, це буває і в 8 років, і в 9 років. Мої знайомі писали, давай ми зустрінемось, ти відіб'єш мені яйця каблуками. Тобто, чоловіки, дорогі, пам'ятайте, що болбастінг, коли вам подобається, щоб жінка топталась, тобто трамплінг, це ходіння по чоловікові ногами, стопами, каблуками, це також все відноситься до фуд-фетишу. Коли болбастінг, коли ви любите, щоб вас лупили саме каблуками, віддавлювали там мошонку і так далі. Тобто я подивилась на сайтах, є такі кінкові сайти цікаві, я інколи на них заходжу, там що тільки немає, яких тільки тортур самі собі чоловіки не вигадують. Я бачила, як мошонку прив'язують резинкою до столу. Я бачила, як відтягують гирками, це дуже небезпечно. І то саме з трамплінгом. Тобто, якщо ви любите, щоб жінка по вам ходила ногами, якщо ви любите, щоб жінка вам відбивала, як там яйця чимось писали і каблуками, і ногами, ну, дорогі мої, у вас одні яйця. Розумієте, у вас одна мошонка, і може бути дуже це небезпечно. Я знаю хірургів, які оперували, вже такі випадки були. В Англії, я знаю, можливо, у нас в Україні статистика невідома, просто мій знайомий хірург сказав, що оперував хлопця, який мастурбував жорстко, також він щось таке накрутив своїми статевими органами, що в нього виникла кровотеча, його ушпиталила швидка, і йому робили операцію. Тобто, уявляєте, як собі треба було щось робити, так само чоловіки що тільки не роблять. Це також все відноситься не тільки, бачите, воно переплітається, і болбастінг, і трамплінг, і фудфетиш, тому що тут задіяні ноги, да, і чоловік просить саме ногами, саме каблуками потоптатися і щось йому зробити. Тут саме і є питання, подобаються потні ноги. Да, дорогі мої любі жінки, дуже є дивні фетиші. Я рекомендую книжку почитати Джесі Берінга «Я, ти, він і інші збочинці». Він сам гей-сексолог, який досліджував ці теми, в тому числі тему ніг. Ви не уявляєте, які є в світі
фетиші, яким іншим людям здались би якимись огидними, мергидними, неприємними. Отже, в світі існує більше 500 кінків і фетишів, і про кожний можна говорити окремо. Є такі, що комусь подобаються потні підмишки, тому подобається золотий дощ, а тому ще щось. Після травми, наприклад, був такий відомий випадок, коли чоловіка збуджували шпильки. Ну, не ті шпильки, що на каблуках, да, а ті булавки. Ось так закріпилась. Тобто перша причина – це нейробіологічна, і ми вже почали говорити про психологічну. Чому саме потні ноги з запахом? Я навіть, вони устраюються, ці люди влаштовуються на роботу педикюр робити. Я не кажу, що кожен мастер педикюру, манікюру якийсь збочинець. Просто поближче до свого, скажімо так, об'єкту вподобання, вони влаштовуються на роботу. Я знаю чоловіка, який створює дизайнерські, дуже круті стильні чоботи, потім їх продає. І силікон там задійний, і якісь паєтки, і стрази, і якісь фігурки чоловіків накачаних мачо, які застрягли в цих каблуках. Тобто дуже красиво, і це навіть виставляється. Тобто, бачите, людина свій фетиш перетворила у мистецтво. Вона почала створювати дуже дизайнерські, стильні речі, такі взуття, які він виставляє на продаж. Тобто він там каже, ціна від $200 до $300. До речі, це небагато. Цей чоловік, очевидно, в Америці знаходиться. Я бачила його роботи, дуже красиві. Далі, психологічна причина. Якщо говорити більш детально, то ноги – це інтимна, але соціальна прийнята частина тіла, будемо так казати, умовно. І тому чоловік міг в дитинстві зловити такий кайф, коли були такі асоціативні в нього тригери, асоціативні фантазії, емоції, коли виникло збудження і сором, наприклад. Збудження і сприйняття ніг. Збудження, ну, хлопчик щось робив, йому сподобались ноги, він спітнів, він збудився, і змішались оці емоції, відчуття безпеки і вигляд ніг і так далі. І друга причина – це асоціативне навчання. Наш мозок вчиться асоціаціями. Коли його збудили ці ноги, він на них, наприклад, як дівчина каже, потні ноги, самі потні ноги. Деяких людей збуджують нігті на ногах, деяких людей, мені писали, збуджують п'ятки лише. Деяким людям подобається, коли спилюють саме відмершу шкіру. Для нас це виглядає неприємним, моргидним і таким, ну, десь воно закріпилось і виникли такі асоціативні емоції, тобто асоціативне навчання. Збудження і потні ноги. Що там відбувалось, чоловік, може, і сам не пам'ятає. У мене були різні кейси. Один чоловік казав, що йому вчителька, не знаю, наскільки це правда, можливо, це його фантазія, брудними чоботами. І йому подобалось злизувати саме брудні чоботи, бруд з них. Це дуже негігієнічно і це дуже небезпечно, тому що можна захворіти. І отримати собі замість кайфу розлад шлунку і потрапити в лікарню. Деяким подобаються потні ноги, їх облизувати. Деяким подобаються нейлони, да, коли ноги у вас саме стопи в нейлонових шкарпетках або в нейлонових чулках. І чоловіки деякі люблять мастурбувати. Я це зараз все не фантазую, я розказую з реальних кейсів. Деякі люди були одружені з такими чоловіками, потім розійшлись, тому що секс сводився до того, що він мастурбував, масажував ноги і все. А от секса, я не знаю, якщо в них вийшло народити доньку, але поступово секс з них, з їх життя, був лише от масаж ніг і мастурбація на ноги жінки. Вона спала, засипала від такого сексу, ну а чоловік кайфував. От було таке. Те ж саме про потні ноги, тобто це десь все закріпилось. Нейробіологічна, психологічна, і третя причина – це культурна, да? Тобто соціокультурна. Тобто, дивіться, якщо ми згадаємо Біблію, зараз тут мене біблійники і релігійні люди поб'ють, пам'ятаєте таку картину, де і такий момент, коли Ісусу мила ноги і витирала волоссям жінка. От такий момент. Також Марія, здається, да? І вона була проституткою. Подивіться, будь ласка, дуже часто, якщо ви побачите середньовічні картини, які зображують тіло, там, геніталії і так далі. Тобто у греків, до речі, був дуже популярним маленький пеніс, а великий вважався некрасивим. Потворним. Це вже римляни прийшли і розказали, який має бути пеніс. Дивіться, дуже часто оцей саме релігійне, да, християнство і в соціумі, подивіться в арабських країнах, да, мусульманство. Ми візьмемо християнство і мусульманство в даному випадку. В християнстві, що Ісусу мила ноги жінка, витирала їх волоссям, також на багатьох картинах. Можете, тут навіть ми можемо звинуватити папелюшку, яка бігла, посіяла свій чобіток, і потім її шукав принц. Можливо, він також був фетишистом, хто знає, можливо, автор цієї казки. Далі, що? Бувають картини в мусульманському світі, повернемося,
Дуже часто жінка може показати лише кусочок ноги, да? Лише стопу або щиколотку, або лише обличчя інколи, якщо чоловік дозволить. І вона тільки грає очами, і тому вони так фарбуються яскраво, я була в Дубаї. І також дуже так делікатно ставляться до ніг. Тобто повністю ногу оголяти не можна, вони одіти всі в абаях. Але кусочок щиколотки ноги, якщо чоловік побачить, в нього на це може бути навіть збудження. Отже, це щось таке табуйоване в деяких культурах і релігіях, так, як мусульманські. В християнські також раніше ходили як в довгих цих спідницях, монахи так ходять, тобто ноги закриті. Зазвичай нога, стопа, вона закрита. І тільки по щиколотці, тобто коли щось табуйоване, коли щось не дозволяється, то воно має таке естетичне, еротичне навантаження. Якщо ми візьмемо культуру, якщо ми візьмемо красиві картини, які писали, да, і візьмемо релігію, то все це змішується в такий цікавий клубок, коли і нейробіологічна причина, і психологічно десь закріпився такий тригер, і ще й навантаження в християнській і мусульманській культурі саме на ноги також. Дивіться, наступний пункт. Золотий дощ і потяг до різних запахів. Чому виникає він і дуже часто в чоловіків в фемдомі? По-перше, не забувайте про порно, що порно воно стимулює вашу уяву. Про порнозалежність в мене є окреме відео. Подивіться, коли чоловік візуально, а також через звуки сприймає картинки і тоді збуджується, мастурбує. Тобто таке може бути закріплення. Плюс розумійте, що ми всі савці, да? Ми люди, я маю на увазі, люди-савці, і ми виникли від мавп. Тобто ми такі десь глибоко, ми всі примітивні мавпочки, які збуджуються на запахи. В теорію феромонів я не вірю, тому що вона не доказана, але я вірю в біологію, тому що коли ви понаблюдаєте, спостерігаєте за своїми тваринами, да, за собаками, за кішками, вони всі, що коли знайомляться, вони приходять, принюхуються. Тобто коли у собаки, у дівчинки виникає тічка, коли вона готова до спарювання з кобилями, всі за нею бігають. Чому? Тому що вона виділяє ці самі запахи. Те саме може відбуватися з чоловіками, тобто його в якийсь момент збудили ці запахи. Можливо, є такі смішні кейси, не буду розказувати в деталях, але є такі смішні кейси, коли, наприклад, хлопець нюхав прокладки своєї сестри. Та? І йому це подобався цей запах. Або мамини шкарпетки, мамини колготки, от йому так хотілося маму. Тобто я не кажу, що всі чоловіки, яким подобаються брудні шкарпетки, запахи, золоті дощі, вони травмовані, я просто скажу одне, що десь це зафіксувалось, тому що людина народжується з певними такими генетичними нахилами, але не кожна людина, ніхто не народжується з потягом до фудфетишу або з потягом до бути куколдом або до золотого дощу. Тобто десь якийсь в певний період виник такий тригер, виникла асоціація, в тому числі збудження, і чоловіку таки сподобалось. Потім він дивився якийсь фільм, читав якусь книгу, дивився порно, і це все закріпилось. Таким чином йому це подобається. А можливо і ні, якщо він це спробує. Можливо, це лише фантазія в його голові. Дуже часто у людей бувають фантазії, які приходять з порно, тому що це зараз дуже така розвинена порноіндустрія, і ігри тут просили мене зняти, чи знаю, що я якусь про віртуальну гру, як вона впливає. Скажу одне, що віртуальні ігри і порно, якщо воно не навчає, якщо воно застосовується too much, дуже багато, і ви на ньому залипаєте, то воно, по-перше, це експлуатація інших людей, по-друге, це великий бізнес, і це може вам принести дуже багато проблем. Які проблеми? Наприклад, коли чоловік сам собі щось придумав, нафантазував, як наркоман дивився оці порноролики, і потім він уже сам не розуміє, що він хоче. Він хоче і то, і п'яте, десяте, і от пред'яви. Тобто в цьому контексті я не розумію, от подобається «Золотой дощ». Чи він його пробував, дійсно той «Золотой дощ», чи він просто подивився порно на цю тему. Так? А «Золотий дощ» і запахи різні, в тому числі і капрофагія, капрофілія, все, що пов'язано з нашими натуральними секреціями, це що? Це менструальне виділення, це виділення поту, це виділення під пахвами, це виділення сечі і калу, можуть приваблювати людей, коли вони в якомусь віці впевненому закріпились, так само, як і фудфетіш, такий ось тригер виник. І асоціації, тобто це ще, можливо, потім було закріплено порно. Дивіться, скільки їх фетішів, їх 500 і більше, скільки кінків може бути на окрему частину тіла, тобто на груди, фетиш на ноги, фетиш на волосся, фетиш на пахви, фетиш, тобто дуже багато. Так само в якісь ігри любить грати, тобто петплей. Да?
золотий дощ, запахи. Тобто все це може і відштовхувати, і у дівчат, до речі, у жінок краще розвинена оця саме відчуття відрази, тому що вона рятує життя. Вона, скажімо так, в нас єдине, що може зупинити людину, і коли чоловік втрачає ерекцію, коли в нього виникає відчуття огиди. Огида нас рятує від того, щоб ми нічого не з'їли, нічого не знайшли такого отруйного. Тобто, коли ви бачите щось несмачне, щось неприємне і запах неприємний, ви інстинктивно від цього уходите. А буває таке, що, от, наприклад, змішалось це з ерекцією, збудженням. Чоловік собі нафантазував, навіть здавалось, такі б неприємні запахи, неприємні якісь виділення, він їх фетишизує, тому що вони закріпились і стали викликати в нього збудження, в тому числі в головному мозку, тому що збудження виникає в головному мозку, і в геніталіях. Що я можу тут порадити? Завжди, я не нейробіолог, я не лікар, я можу сказати, що дуже цікаво досліджувати, чому саме у вас і коли, і чому, і чи заважають вам виникли ці певні фетиші і кінки. Дуже часто це такий клубок, який ми розпутуємо, і потім виявляється, що ціла там історія за цим стоїть. Ну, наприклад, там чоловік подобається феномен куколд, кінг-куколд, можете подивитися про це відео, коли була травма. Там була травма в чоловіка, і йому подобається ще конкуренція, ще ревнувати, тому що він ревнував свою маму, або мама приводила коханців додому, і мальчик все це бачив, хлопчик маленький. Отже, це не обов'язкова травма, це просто може бути якась певна ситуація, яка вам сподобалась, збудилась і таким чином закріпилась. Тому що людина ще недостатньо все знає про можливості мозку і про можливості психіки. Коли вже МРТ може давати відповіді, і, наприклад, ну це дуже важко знайти, наприклад, 100, 200, 300 вибірку фетишистів або куколдів, і їх провести, і тести психологічні дати їм, і МРТ провести з ними, що там відбувається під час збудження. Поки що проводились тести на геях, я знаю, що коли показували картинку гея і виникало збудження, це доведено. Але довести саме науково, чому виникає у певних людей такий фетиш, а інших такий фетиш, це треба зібрати цих людей, це дуже складно в одному місці, провести дослідження повноцінне і створити результати. Тому ми можемо так от лише казати, здогадуватись, що це пов'язано з нейробіологією, з мозком, це пов'язано з психологією, як формувалася ця дитина і що відбувалось, і з культурно-соціальними особливостями. Тому що якщо ми поїдемо у Африку або в іншу країну, там люди ходять з тілами оголеними, і їх це не збуджує, тому що вони до цього звикли. Якщо ви поїдете в країну більш таку мусульманську, закриту, там навіть якщо ви покажете свої очі або стопи, це вже буде елементом еротики. Отже, все залежить від культурних і соціальних також норм в даному суспільстві. Підписуйтесь на мій канал, мої неванильні котики, поширюйте відео. Також можете подивитися мій попередній відосик, де я розбираю ваші відповіді, розказую вам, читаю коментарі і роблю огляд на кринжові і трешові трец. До зустрічі і бажаю вам кайфового сексу!